Так, друзячки, всім день добрий. Сьогодні у нас понеділок. Понеділок, перший день неділі. Що у нас, які новості? Ночна у нас була, ночі був опороз. Зараз я покажу опороз. Опороз первістки і свинка, обична простушечка, трьохпородний гібрид. Йоркшир Ландрас, Дюрок. І ждемо слідущі опороси, і потім ще ждемо три опороса. І потім ще один. Коротше, дасть Бог, все буде хорошо. По хаті. Прийшли хлопці, пройшла неділя, той жаркий період, і хлопці це сьогодні прийшли. Сонця так сильно немає, не сильно жарко. Кажуть, час все розірвемо, етот, сонце вже не мішає, зробимо все швидко, дійдемо до плітки, плітку валяхаємо. Не вспієш і замітить. Зараз він Рустам там підшивку робить, бачите? А Русик поїхав в центр, йому треба. Ну, коротше, хочуть підшивку вже так закінчити. І потім вже кузню, всі ці нюанси, і потім братися за плітку. По пшениці. Що там писали? Повний ангар, вже не влазе, вже все, більше тобі не влізе. Підкинули пшеницю. Підкинули ячмінь, і ось що вийшло. Не стали підкидувати туди далі, хоча можна було, ну, коротше, пів ангара. Якщо по прольотам посчитати, раз, два, три. Якщо це підкинуть, три буде. Та якщо так розібратися, то можна було підкинути тільки на два прольоти, а ще чотири було б свободних. Ну, грубо говоря, пів ангара почти зайнято. А пів ангара, ось по прольотам, раз, два, три зайнято, раз, два, три свободних. Коротше, отак. Писали там багато, що більше не влізе, тобі влізе ще сюди дуже багато, просто що, чи воно нам так багато треба, чи не треба, непонятно. Ми чай взяли, висота вон там, де я нашивав ОСБ, більше 2 метрів. Насипі. Все чітко, все хорошо, все прекрасно. Оця часть прошлого дня, а ця ось часть, ну, виходить по прольотам. Раз, два, три прольота цього годнішня, а два прольота того годнішня. Тобто ми будемо, якщо дробити, кормити порося, то будемо брати оттуда. Отак. А взагалі, желательно ще б, звісно, докупити пшенички, докупити ячменя. Желательно. Но ну, побачимо, як воно буде і як этот. Коротше, ми сильно не спішимо, ми вже затарились, грубо говоря, об'єм не маленький. Якщо будуть якісь предложення конкретні, то візьмемо, бо багато ще і оцих безпонтових. Ото договарюємося, да, давай на понеділок, на суботу і пропав десь. Ну, я навіть і не передзвоню, воно мені не треба. Я того й сказав, що я приймаю по 5.50. Хто привіз, той привіз. І все. Хто не привіз, то того уморочить. Я навіть не обращаю внимання. Кому треба, то і так привозить. Без всяких заморочок. Коротше, отак. Підкинули, все тут хорошо. Що я купив іще у Вітальки, який мені самий перший привозив ячмінь КАМАЗом. Ми ж з ним тоді побалакали. Він каже, я не знаю, собирати мені солому чи ні, ну тюкувати чи не тюкувати. Я кажу, тюкуй, я візьму тюків 50, там 80. Ну, коротше, він мені привіз 85 тюків. Ну, і там комусь ще подвозив. Тобто, потюкував. І я її вчора з Вікою вечірком, сонце спало, і накрив отак ось тентом. Ми вигрузили її не в дворі, бо в дворі вже міста нема цю солому. Ми тент вчора натягнули, кирпичі по углам отак зав'язали. І шикарно, хорошо, все прекрасно. Солома просто бомбезна. Тюки як кусочки шоколадки, такі класні, і втягнуті хорошо. Ну і сама солома світла, красива. Ну, зараз я з погріба, да. Давайте я тут покажу. Я сюди просто тут лишні були, щоб воно не сильно. Ось отака. Ось тюк. Ну, шикарно, шикарно. Чиста, суха, красива, там прям як золотиста така.
бомбезно. Спрашували, що це в тебе за погріб. Погріб дуже здоровий, він уходить туди під землю. І зроблені бока, якщо я не ошибаюсь, із фундаментних блоків 60-ті. А верх накритий отакою плітою. Ні, ну це вже ця пристроєчка накрита, а там накрита здоровими плітами. І такий сухий і здоровий погріб. Коротше, отак. Та ось воно ж видно, що красиво. Я потім сюди ще на зиму кирпичики повісив сюди, щоб не сильно задирало. Коротше, оце купили 85 тюків. І нам хватить до следующого сезону. Солому ми беремо зачем? Не для того, щоб підстеляти. Хоча я ось опорос трошки постелив. Може, і следующий буду підстеляти. Мені просто, щоб не сильно попадало в каналізацію, щоб не мішало викачувати. А так ми тільки на палку кабанчиків. О, на палку, на обшмалку, на каптіння, на таке все. Щоб хай хорошо. Ми ж все время соломою робимо сало. Шкурка, все в соломі. Коротше, так. Тут а кирпич ми весь який собираємо, що то розбираємо сюди, що чистить віддільно в кучки, що вже почищений. Етот. І в мене шлакоблока ще є, не знаю, більше 100 штук нового шлакоблока залишилось. Я його теж зложив, хай буде. Буде видно. Тепер ще один хочу вам нюанс показати. Іменно який. Я, коротше, надумав зробити витяжку. Це ж жарище, як була спека страшна цю неділю. Та довго було, десь місяць. Ні, ну а останню неділю саме більше було. Що в нас вже останню неділю кондьор не мог холодити. Я так зрозумів, що два кондиціонери, вони там до 45 чи до 50 тільки справлялися. А то перестали робити, дують теплом. А як похолодало трошки, все, вернулися кондиціонери, нормально. І як оця спека була, я все время ставив вентилятор на низ. Ну, тобто в сараї, отут внизу ставлю. Така приспособка в мене була, ну хто повне старих, на пол ставлю, включаю, і воно по полу ганяє. Я тоді думаю, та ну його, і я зробив ось так. Та, туди. Вон, бачите де, я просто, щоб не сильно кричу, бачите де? Я поставив його під баком, ровно посередині. Я не став його піднімати вверх, бо по верху смисла мені нема ганяти. Мені ж треба, щоб і пересадкам не жарко було, і маленьким не дуло. Тобто, вичитав, що центр саме лучше. Я вам скажу, більш-менш замітили красота. Реально, кажеться, ну так внутрі знаходиться, що не тяне, але цієї запаха затхнутого нема такого. То раніше я тут ставлю на виході, а там кінці метрів 5, ну такий воздух без движення. А зараз такого нема. Зараз і сюди тяне, і туди. Так же я солому, яка там порозсипалася, собрали мішки. На підстілку і обрізав отут цю пленку, тому що щоб свіже повітря туди було. Так я от не доказав, що я замітив. Я, коротше, це сараю. Вчора мені попалася в гуглі моя фотографія, коли я фотографував сараю 4 роки, як я його почав строїти. Оцьому сараю. Представте, 4 роки. Я пам'ятаю, як я ролики ще знімав, його робив і ролики знімав. І к чому я веду? Зараз вам покажу. Ось ідемо за сарай. Ось сарай дує з сарая вентилятор. Ось я вирізав знутрі. Бачите, це в мене внутрі був профліст. Потім йшла така пленка або ота з утепленням. Ну там на цю сторону мені не вистачило, то я таку двойну просту пустив. І вирізав вже ж внутрішню частину, ну то понятно, і вирізав пінопласт. Це те, що, к чому я це показую? Це те, що мені казали, криси винесуть, миші винесуть, і страшне, що буде. Дивіться, який вирізав пінопласт кусок. Просто обична сотка пінопласт, все ціле, все ідеально і все сухе. Тобто брус сухий, все сухе, це вже 4 роки назад я його почав строїти. Це скільки вже тут свині. І все чітко. Вон, я такі куски я не мог кружок витягнути. І прийшлось розпустити його, то я кусками витягнув. Тобто
бачите, все показало, що то мені багато хто писав, ви зніміть профліс і воно побачите. Ось я поліз, ну просто ідеально внутрі все. Представте, сотка, звісно, він теплий. І отак у мене все воно тут зроблено, тяне і все. Якщо він вийде із строя, цей вентилятор, це ж він уже 2 роки, да, по-моєму, крутить, 2 літа, то потім поміняю, перекрутю і все. Ну, а на зиму ж, да, я зробив спеціально брусом, щоб зробити двері і утеплити двері, і закрити на зиму. Вода в мене набирається, ось скважина і ось шланга. Там я включаю, набрав бак, виключив, вода вернулася, шланга завжди пуста. Так і зимою, і літом. Це в мене тут за сараєм весь хламизник, метал таке все. Ну, знаєте, ото хахарюшки всякі. Тепер вернемося до нашого опороса. Вчора вечором управились ми. Ні, вечором управлялися, молоко пішло, те, все, подивилися, все хорошо. Ну і в 11 десь начався. В 11 начався опорос. Зовуть її ряба. Курочка ряба. Оце ж ряба повинна була перша. Потім мордочку я перевів в станок. І следуща оця ще. А четверту ми забракували, обрали. Ну, зараз так попробую показати, щоб не сильно кричати, пішли. Світ не включає, якщо мене. Ось дивіться, як вентилятор тяне, бачите? По шторкам. А. Уже одного придавила, бачив, як він під низом. Коротше, яка ситуація? Оцей спить, да, отого придавила. Он, отой придавлений. Коротше, яка ситуація? Начала вона пороситься. І ми, коротше, прийняли 11 штук з Вікою. Пообтирали їх під лампу. Лампа була красна. Я на ніч буду красну вішати. І, коротше, все нормально. Я кажу Віки, пішли, 11 штук уже, пішли. Кажу, наверное, вже все. Може, одне-два вийде і все. І ми пішли. Утром приходимо, 25 штук. Ну, неживих було ще вчора, в нас одне не було, і сьогодні 3 неживих, да? Вийшло. 4 неживих вийшло, тобто подушилося. 25 штук. Ну, а ті всі живі. Ось я дивлюся, зараз реально вона вже придавила. Ось, і здорового, бачите? Здоровий, а вже придавлений. І що ми вирішили? Не буду я нічого убирати. Не буду нічого, знаєте, як уменшати. Вона, бачите, того придавила. А, і утром ми обнаружили, манюньку придавила. Ну, така маленька була свинка. Придавила. То місто, да? Зараз я уберу. Сама свинка спокійна. Ніде ніяких проблем нема, ніде нічого. Тобто, взагалі. Ось іще місто. Місто вийшло. Їжте. Бачите, воно виходить, безпокоїш їх і воно... Ось бачите, як дуги? Це ж вентилятор тяне, втягує воздух. І тут постійно свіжий воздух. Пошліть отсюди, бо... Воно і, знаєте, як і чимсь і хорошо, що ото придавило порося, бо їх багато. Їх то треба убирати, ну реально. Їх треба вбирати. Ну що їх, виходить, штук 20 живих, так? 18 сьогодні утром. От, їх багато живих, так. Да, їх треба штук, ну, 14 максимум, не більше, а їх багато. Первістка. Це первістка. Свинка первістка, це наша барашка, покрита була дюрком, і ще, ну, трьохпородний гібрид. Ландрас, Йоркшир. І зараз, я уверен, мордочка так само настріляє, 20+. А потім після мордочки йдуть ще 3 опороса. Волосинка, безім'яна і тюльпанша. І потім ще там, по-моєму, 18 чи 20 днів їхня сестра мордочки. Мордочки і ряби. Так, да, оце їхня сестра.
Ну, коротше, приймаємо порос, а там як буде. І не став я вбирати, вона сама когось придави, когось це, а там днів три вже пройде, вони більш живіші будуть. Ви ж бачите, сплять, вона не кипішна, не де нічого. І ми утром прийшли, їх бігає море. Ну і не живих теж лежить. Нормально, все воно, в принципі, так і має бути. Взагалі, я вже зрозумів, якщо свиноматка, навіть живих там 18-20 штук і одна свиноматка, краще убрати штук 5. Якщо вона їх не дави, то краще убрати штук 5, тому що дуже багато витягувати, потім, виходить, всі будуть слабіші. А так, більш-менш. Якщо 15 оставляєш, 14, то навіть 12 нормально. Вона ще й первіска. Ну, вони ж, ці первіски, вони такі кріпучі. Давайте покажемо наших, як наші свинки та кабанчики попідростали. Це тих, що ми забирали. Ось, виходить, наші свинки. Оце мух тут травим і все одно, бачите їх скільки. Це наші свинки. Пішли далі. Це в нас, що я казав, залишилося два штуки із здорових. Оце ж ми оці два уберемо. Ось у середу будемо різати і в следующу середу. І наготовим, вимиємо місто і будемо готувати з 5 опоросів поросят сюди. Часть потім продамо, я зарані нічого не знаю, як будемо, я скажу продавати. Часть продамо і собі оставимо і все. Планіруємо так. Ну а зараз оцих заріжемо. Потім у нас на очереді гіта-зіта, а потім починаємо з нижніх щелей. Ну і отак потихеньку. А це в нас хлопчаки, кабанчики. Ти-таки-так-так-так. Що у вас як в хаті чисто? Ви що, в туалет не ходите? Диви, яка чистота. Диви, яка чистота, да, зай? Корм лежить, все є, вода. Набрата вчора вечором набрали вам повний бак. Ого, ви вже й випили. І 300, мабуть. Багато літрів. Та літрів до 300 випили. Їсти стали більше, ось похолодало до другий день. І все. Уже ми вечором насипаємо, утром насипаємо і нема нічого. Тобто будемо увеличувати. Єсть. Ну, якраз до вечора доїдять. Коротше, так. Коротше, отакі діла. По пшеницям я вам все показав. Мій ангар – це міле діло. Я так дивлюся, там люди привозять і починають збирати знайомих, да, на пленку висипають на тент. Ми ж це теж проходили, помните? Кучу людей треба шукати, а ще як оце дощ, ось як завтра дощ. Спішиш, переживаєш, ну, фізична нагрузка. І візьміть нашу нагрузку. Привезли, машина – і поїхав. І все. І привозили то тракторним прицепом. Ну, я не показував, ще тракторний прицеп привозив, я в тік-токі показував. Ячмінь. А так всі газончики, зілки. І ото Віталя на КамАЗі. Отлічно. Отлічно. Багатенько. Ну, подивимося. Подивимося по предложенням і по нашим можливостям. Може, ще й візьмемо пшенички. Пшениці або ячменя. Може, того і того. Подивимося. А взагалі все чітко сработало, як я ото об'явив. Людям, кому треба було, привезли, здали, і все нормально. Пожали руки, обнялись, поцілувалися і розійшлись до следующого року. І так же буде следующий год, уже люди самі дзвонитимуть. Вам треба, ви будете брати. Отак воно є. Я думав, шукати треба, галадрасить, хто там. Не треба нічого шукати. Канал мій сільський. Всі, грубо говоря, дивляться, а багато дзвонять, хто не дивиться, навіть не знає нас. А хтось їм подавав номера, що там купляють пшеницю. І все, по 5,50. Хто там каже, мені не треба по 5,50, я по 6. Ну, в кожного ж свої, якби, точки збиток. Кожному як удобно, так і робить. Тут навіть... Коротше, отак, друзяки. Так що, опороси... Ну, я думаю, сьогодні вже мордочка буде сьогодні поросити. Мордочка сьогодні, я думаю, вечором. Бо вони покриті в один день були, мордочка і ряба. Просто ряба вже опоросилася. Ну, мордочка таке саме. Ну, як буде опорос мордочки, я вам теж покажу. Луплять первістки по 25 штук. Ну, це в мене було, ну, 14, 18, ну, 25 ще не було. Не так, як обіз'янка, зіта, гіта.
свої. Ну, не так, як я і казав, оці всі оті петрени, то все таке, то все ігрушки для свиновода. Хто вже в цій темі поварився, свині повинні бути, я вже казав, ландрас, йоркшир, дюрок, ну, таке, 3-4 породи, ну, щоб там був ландрас, йоркшир, дюрок, можна ще якось підмішати, но не петрена. І відповідний рост. Рост, звісно, просто тоді, що я кажу, 7 місяців 200, з мене сміються, як з дурачка. Ну, хай сміються, я ріжу собі, та й горя не знаю. Коротше, отак. Ну, 7 місяців не будуть ні кантур, і не буде 7 місяців 200, ні отакі гібриди з петренами. Не будуть, це не реально. Та що так розказав, реально, як я скільки вже говорю. У нас 6-й год пішов, я вже теж щось пройшов. Так, що то таке.